Спочатку навчального року в нашій школі відбулися наступні перевірки. 7.11.16 року – перевірка Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної адміністрації. 5.12 – перевірка відділу по боротьбі з організованою злочинністю. Всі ці візити, які не мають жодного прямого відношення до навчально-виховного процесу, створюють негативний мікроклімат колективу. Негативно позначається на самопочутті та психологічному здоров'ю працівників школи. Крім того, погодьтеся, важко працювати в умовах постійного стресу і тиску. Усі перевірки розпочалися після зміни розкладу руху шкільного автобуса. Для однієї з учениць він виявився незручним. Матір дівчинки почала активно відсилати листи до влади, аби ті приїхали з перевірками. Хоча, каже голова, дівчинці допомогли отримати учнівський квиток для безкоштовного проїзду рейсовими автобусами. Дитину ми видали в Чорнослізькому навчальному комплексі учнівський квиток і по домовленістю з начальником автостанції. Перевізники, які їдуть, автобуси, маршрутні автобуси, які їдуть через Миколаївчу, з Манилівку, дитину підвозять до Чорного острова безкоштовно. Та попри всі труднощі, більшість батьків говорить, школою задоволені і дітей не планують переводити до інших навчальних закладів. Багато вихованців є призерами різних олімпіад та конкурсів. Заклад збудували у 2002 році. Він може прийняти на навчання понад 150 учнів. Проте зараз цифри невтішні через низьку народжуваність. Вже 5 класів через маленьку кількість дітей перейшли на індивідуальне навчання. Школа достойна, тут працюють кваліфіковані працівники, і наші діти задоволені рівнем навчання в цій школі. Зараз в Миколаївській загальноосвітній школі 1-3 ступенів навчається з 1 по 9 і в 11 класі навчається 48 учнів. За заявами батьків, рішення педагогічної ради, вони переведені на індивідуальну форму навчання. Щоб школа могла далі нормально працювати, перевірки мають припинитися. Люди переконані, через такий тиск навчальний заклад можуть взагалі закрити. Тому готові до останнього відстоювати право своїх дітей на освіту. Страждає репутація школи, страждає репутація тих педагогів, наших дітей. Дітки ні в чому не винні. І вони заслуговують на якісну освіту. І тут, в Миколаївській школі, освіта якісна. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Новини телеканал ТВ7+.